Медмет – найуніверсальніший лікарський засіб, який широко застосовується в народній медицині. І Закарпаття – саме той край, який славиться своїми карпатськими бджолами та справжнім гуцульським медом. В чому його головна особливість – це те, що він збирається бджолами з дикоростущих рослин. Тобто у нас, ви ж знаєте, мало землі, придатної під посіви, і тому бджоли збирають нектар з дикоростущих рослин, які не обробляються гербіцидами, пестицидами, і тому він є екологічно чистіший, і тому він є кращий. Коли обираєте мед, дуже важливо уточнити, для кого він – для дитини чи для дорослого. Для діток найбільш підходящим буде мед з білої акації. Після відкачки весь мед рідкий, однозначно. Потім в процесі мед кристалізується або залишається в рідкому стані. До прикладу, мед з білої акації містить дуже багато фруктози, і тому він дуже і дуже повільно кристалізується. Наскільки ви знаєте, він може стояти в рідкому вигляді до року. Завдяки оцій фруктозі, оцей мед, він є гіпоалергенний, він легше засвоюється, і тому його рекомендують вживати навіть маленьким діткам. А вже дорослим краще підходить мед, який швидше кристалізується. Інші меда, мед з різнотрав'я, лісовий мед, він кристалізується швидше. Він рекомендується вживати більш дорослим людям, тому що він містить багато різних квіточок, і люди, які мають алергію, наприклад, отакий мед їм не можна вживати. Вживати мед також потрібно правильно, та ним не зловживати. А мед, якщо брати, то в звичайному вигляді, в такому, як є, ложечку меда до рота, потримали, розсмоктали. Чим довше ми його тримаємо в роті, він обробляється слюною, краще засвоюється. Якщо ви в такому вигляді не вживаєте мед, мед з водою розбавити, наприклад, чайну ложечку там на 100-150 мл водички можна випити. І, звичайно, до чаю, до каші, куди ви його їсте. Потім пилок, прополіс, інші продукти бджільництва, будь ласка, можна їх обов'язково вживати як для лікування, так і для профілактики. Не варто забувати про те, що мед має не лише лікувальні властивості. Цей продукт дає дуже позитивні результати для збереження та підтримки зовнішньої краси. Якщо ви навіть хочете, ви можете взяти звичайний мед. Ну, звичайно, опять-таки ми будемо говорити, що краще для цього взяти мед з білої акації. І без нічого, якщо у вас нема алергії на мед, можете собі зробити масочку з звичайним медом. Можете вже собі взяти готову косметику, яка є. Практично зараз всі пасічники стараються використовувати мед і в креми, і в мило, ну і в інші продукти для краси. Проте карантин зачепив і тих, хто займається виробництвом та збутом меду інших виробів бджільництв. Туристів не поменшало, їх взагалі нема. Почнемо з того, що 2 місяці їх не було. Це були дитячі канікули, це зараз були травневі свята, не було взагалі нікого. Чому? Тому що ніхто нікуди не їздить. Навіть якщо продавати цю продукцію онлайн, таких рівнів продажу, як до карантину, все одно досягти не вдасться. Навіть якщо є у вас інтернет-магазин, якщо у вас є якась доставочка, звичайно, люди замовляють, але не в тих об'ємах, можливо, як могли собі дозволити раніше. Чому? Тому що у всіх нема коштів. Та й погодні умови цього року не найкращі. Варто сподіватись, погода сприятиме тому, щоб цьогоріч був хороший врожай меду, адже саме від кількості збору меду залежатиме і його цінова політика. Зараз ми чекаємо. Ми в процесі того, що от вже потепліло. Ви самі знаєте, що от було холодно, трошечки потепліло, і я сподіваюся, що бджоли підуть на взяток.